Мета Кремля – зруйнувати єдність Євросоюзу. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов в інтерв'ю українським медіа. За його словами, в російській агресивній стратегії Україна посідає ключове місце, і Кремль може розглядати два сценарії. Перший – це повномасштабні воєнні дії, другий – гібридний, ймовірніший. Саме цей сценарій передбачає продовження бойових дій малої інтенсивності на Донбасі, а також підривної діяльності на решті території України. Турчинов вважає, якщо Росія переможе, то система європейської безпеки буде остаточно зруйнована, а перед російськими військами відкриється шлях далі на захід.